Ми перейняли досвід Львова, де відбувається дуже багато подібних мероприємств, подібних конкурсів. Це привертає увагу туристів, це привертає увагу мешканців міста. І це, як мінімум, це культурні заходи, які допомагають нашим мешканцям трошки себе показати. І ви, які тут живете, в цьому місті і в тому місту, найщасливіші люди, тому що дійсно це найголовніше – мати таке місто, мати таких друзів, мати таке бажання жити. І, як казав мій герой в картині «Вбой йдуть одні старики», все приходяще, а музика вічна. Будем жити. Очікування? Хочеться побачити яскраві образи, хочеться познайомитися з цікавими людьми, побачити відомих режисерів, і просто отримати задоволення від сьогоднішнього вечора. Розкажіть про свій образ. Мій образ – це диво-жінка, Wonder Woman, але не з фільму, а скоріше з коміксів образ. От і я сьогодні Wonder Woman. Це добра справа, у нас вже є червона доріжка, нам не вистачає тільки достойного рівня кінофестивалів, але я вірю в те, що він буде. Я вітаю чернівчан від імені кінокомісії з цією подією і щиро дякую Сергію Скобуну за те, що він робить для розвитку сучасного кінематографу тут у нас на Буковині.